Єдиний в Україні навігаційний тренажерний комплекс відкрили у Миколаєві. Запрацював він на базі 198-го навчального центру Військово-морських сил Збройних сил України. На перших тренуваннях побувала і Наталя Проходько. Сергію Харченку 24 роки. Навчався в Академії військово-морських сил імені Нахімова у Севастополі. Після подій у Криму перевівся до Одеси. По закінченні призначений командиром малого броньованого артилерійського катеру «Акерман». Від нового навігаційного тренажерного комплексу хлопець у захваті. Перше враження, звісно, було дуже ефектне, тому що вже стільки років не було таких тренажерів. Дійсно відображають реальну картину, яка є на морі, тобто всі порти, всі рекомендовані шляхи. Навігаційний тренажерний комплекс готує військовослужбовців-матросів корабельного складу. Тут є 6 робочих місць. На кожному по 3 монітори. На них виводиться інформація для навігаційної безпеки проходження плавання. На правому моніторі я можу карту. На карті поставив цілі, поставив маршрут, різні опасності, спасательні операції, літаючі об'єкти. Я їм задаю тут, а вони вже відпрацьовують вже те, що я їм задав. Центральний монітор повідомляє і візуалізує місце перебування корабля. Також враховується погода, яка є на даному етапі. Умови максимально наближені до реальних. Комплекс є універсальний. На ньому будуть відпрацьовувати задачі як на маломірних судах, так і на катерах, так і на крупногабаритних кораблях, як особовий склад, який призваний на строкову військову службу за фаховими спеціальностями, так і військовослужбовці, які вже проходять військову службу. Кошти на придбання комплексу виділило Міністерство оборони. Вартість – понад 3 мільйони гривень. Ми розуміємо, що ошибка в морі вона буде коштувати набагато більше, ніж будь-який тренажер. Тому іменно завдання таких тренажерів – підготувати настільки особовий склад, щоб він, скажімо, був підготовлений і не допускав відповідних ошибок. Особливо це ошибки при бойовому використанні. Вже від завтра у навігаційному тренажерному комплексі розпочнуться повноцінні тренування. Наталя Приходько, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.